Це фермер Руслан Нерода. Вчора, 27 жовтня, на полях, які він обробляє, завершилась посівна озимих культур. Фермер посіяв 450 гектарів озимої пшениці, 150 гектарів ячменю, близько 70 гектарів ріпаку і 100 гектарів озимого гороху. Руслан Нерода каже, через підвищену вологість процес затягнувся. Погода нам і робить ці труднощі, тому що для аграріїв дуже важливо в посівну отримати сходи, посіяти таким чином, щоб попасти у вологу. Якщо ти не попадаєш в вологу, вже є ризики. І важливо посіяти так, щоб все насіння було в вологі. Якщо частина попаде в вологу, а частина в суху землю, це теж погано. Тому це, якщо нема дощів, то це такий квест, як точніше, як правильніше посіяти, щоб не отримати провокаційних сходів, які взагалі зневелюють всі ваші зусилля, або щоб не сталося все в сухому. Руслан Нерода говорить, навесні ризиків для посівної кампанії більше, ніж восени. Важлива і глибина посівів. Навколо цього точаться багато спорів. Хтось вважає, що там 4-5 сантиметрів – це так іспокон віків було. Але зараз наука йде вперед і вже знайшли вчені, що 2 сантиметри – це там, де закладається вузол кущіння. І коли насінина проростає, вона менше витрачає енергії, коли сіється на 2 сантиметри. То і ми стараємося не дуже глибоко сіяти, але це такі тонкощі, які все залежать від вологи. Завжди краще посіяти глибше, але попасти в вологу. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Віктор Твердой каже, на Миколаївщині за оперативною інформацією станом на 28 жовтня посіяли близько 400 тисяч гектарів озимої пшениці, 196 тисяч гектарів озимого ячменю, 180 гектарів озимого жита, 66 гектарів ріпака. Загалом під сівбу озимих культур розраховано 652 тисячі гектарів землі в області. Віктор Твердой говорить, окрім посухи, існують фактори, які впливають на сівбу озимих культур. Ціна на пальномастильні матеріали, знаєте, як то кажуть, кусається. Тому і на мінеральні добрива, хоча зараз дещо вона спала, ну, на дизельне пальне, ви знаєте, що вона залишається достатньо високою. В основному це ці показники. Люди зараз приходять на ріпаки, той же соняшник, в цьому році ціни немає на соняшник, наприклад. Ті, які люди відмовляються вже від соняшнику. Це не тільки того, що там його проще, десь технологія, а просто невигідно. Зараз ринок диктує ціни, тому люди шукають якісь нішеві культури, які могли дати прибуток. Руслан Нерода нішевими культурами називає гірчицю, сою, кукурудзу, соняшник та горох. Але враховуючи посушливість регіону, сам він посіяв тільки горох. Щодо прогнозів на врожай наступного року, сподівається зібрати щонайменше 3 тонни зернових з гектара. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.